Привіт! Вітаю вас на каналі «Давайте малювати». Сьогоднішнє відео хочу присвятити такому експерименту. І спробуємо разом з вами намалювати одне і те ж зображення різними матеріалами. А саме дитяча акварель проти професійних матеріалів. Так, і для початку я беру жовту ось таку фарбу, в неї нема, звичайно, назви, тож я не знаю, який там, ну, умовно, нехай буде це наче кадмій. Максимально прозоро намагаємося це писати. У нас тут є такий блік, ми його трошки залишаємо. Далі додаю трошки помаранчевого в суміш сюди. А от сюди трошки ще й зеленого такого. Знову ж таки тут йде в нас жовтий. В нас не зовсім блік такий, так, прям глянцевий, так що лінія, де доторкається лимон один до одного, даємо помаранчеву. Ось так. І трошки синього там, де тінь в нас умовно. Помаранчевий та коричневий. Для того, щоб зробити тіньову сторону ось тут. Як бачите, фарба лягає погано, нерівномірно. І, звичайно, коли ви, наприклад, при цьому повторюєте за викладачем, який малює професійними фарбами, у вас починає на цьому етапі вже псуватися настрій, бо у вас не виходить такого результату, як ви бачите на відео. І ось тут стається ось те саме, чого я не люблю, це коли початківець починає думати, що це з ним щось не так, він не талановитий, він не буде продовжувати малювати, бо це не його. А насправді вся справа полягає тільки в тому, що, ну, скажімо м'яко, не професійні фарби. Якщо ви зовсім початківець і не знаєте, які фарби саме вам потрібні, в мене в інстаграмі є в хайлайт закріплено мої поради щодо матеріалів. Це не означає, що вам одразу потрібно купити якісь дуже дорогі фарби, там за багато грошей. Ні, вам буде достатньо стартового такого учнівського навіть набору, і це вже буде краще, аніж оце. Чесно кажучи, ось цими дитячими фарбами я видавала дітям тільки до 3 років десь малювати, поки вони ще там особливо нічого не знають, і просто там ці фарби калякують і все. Бо в інакшому випадку, ну вибачте, ну фарби не, ну навіть в принципі, що казати, вона для іншого. По-перше, а по-друге, що мушу ще сказати, навіть на упаковці, якщо подивитися, то вони не пишуть, що це акварельні фарби, вони пишуть, що це водорозчинні фарби. Отже, можна вже здогадатися, так, що, ну, камон, про який живопис тут йде річ. Ні, це буде ось такий дитячий малюнок, і це буде вже непогано, якщо це малює дитина. Якщо це малює дитина, це вже непоганий результат. Але якщо ми кажемо про серйозний рівень навчання, про те, що ви хочете чогось досягти, почати це створювати, якісь там картини, можливо, навіть на продаж, то, ну, важливо розуміти, що для цього треба придбати
щось посерйозніше, скажімо так. Змішуємо з синім. Бачите, які кольори не справжні виходять. От навіть тут не можна буде отримати, якщо і сильно дуже постаратися, такого зеленого кольору. Його просто тут немає. Тож оце я вважаю максимум. І можна навіть далі не псувати листа. Навіть якщо в другому слою такому наносити фарбу, аби досягти якоїсь ідеї, то ви просто псуєте свій час і настрій. Тож оці всі класні відео, які я бачу на просторах інтернету про те, що а давайте зараз намалюємо дитячою акварелью якийсь ескіз, ну, не знаю, у мене від цього просто закипає, палає. Ось і все. Навіть далі не буду псувати листа, пензлі і свій настрій. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то, будь ласка, от прямо зараз зробіть це, натисніть підписатися, поставте вподобайку цьому відео, це дуже важливо. Пишіть свої враження, що сподобалось, що ні. Також я запрошую доєднатися до нашої телеграм-спільноти, де ви можете ділитися своїми роботами або задавати будь-які питання, я буду їх на них відповідати. Ну, а якщо вам подобається взагалі відео на цьому каналі і ви хотіли б мені сказати дякую, то, будь ласка, є посилання на мій Patreon, де ви можете обрати рівень або ще подивитися уроки в платному доступі, або просто в легкому пакеті. Ну, будемо врахувати, що пригостити мене віртуальним капучино, тим самим подякувати мені за контент. Мені це буде дуже приємно, тому що саме цим ви мотивуєте мене на створення ще більшої кількості гарних і корисних відео для вас. А ставте вподобайку у цьому відео, якщо ще не зробили це. Також запрошую доєднатися до мого інстаграму, бо там ще більше корисної інформації закріпленої у хайлайтсах стосовно матеріалів, стосовно всього. Тож буду рада вас бачити і там. Всім па-па!